Всім привіт! Сьогодні в нас на відеоогляді універсальний зарядний пристрій від фірми Litokala. Модель пристрою Li500. Він може заряджати практично всі типи циліндричних акумуляторів, як літій-іонних, так і нікелевих. Продається ось такі коробочки. З зворотнього боку у нас розписані всі його технічні характеристики, який струм він максимально видає і які типи акумуляторів він підтримує. Давайте зараз подивимося комплектацію. В комплекті у нас інструкція на різних мовах. Фірмовий блок живлення Litokala на 12 вольт 2 ампера. І сам зарядний пристрій. Ця модель пристрою Li500 розрахована на одночасне заряджання 4 акумуляторів. Є ще моделька Li300, вона трішки простіша, в ній можна заряджати тільки 2 акумулятора. Всі 4 відсіка під акумулятори у нас абсолютно незалежні. Ми можемо одночасно заряджати як і літієвий акумулятор, так і нікелевий. При цьому для всіх 4 каналів ми можемо використати свою програму заряджання. Окрім того, що він може заряджати акумулятори, тут мається також функція тест, яка дозволяє вирахувати реальну ємність акумулятора і відбракувати погані акумулятори або ті, які вже втратили свою ємність і непридатні для використання. Також ми можемо використовувати цей пристрій як повербанк. Для цього в нас мається USB-порт. Сам пристрій можна поставити від 1 до 4 акумуляторів літій-іонних. З нікелевими ця функція не працює. І можна заряджати телефони, планшети і різні гаджети. Єдиний мінус цього повербанка, що тут вихідний струм близько 1 ампера. Тому сучасні смартфони, які мають велику ємність акумулятора від 5000 мАч, будуть заряджатися дуже довго. А зараз давайте віпнемо його в розетку і перевіримо, як він працює. Як бачимо, у нас зараз світиться напис 0. Це означає, що в жодному з відсіків у нас немає акумулятора. Давайте в перший відсік поставимо літій-іонку на 2200 мАч. Мінусовий контакт у нас зверху, плюсовий знизу. Коли ми встановили акумулятор, зарядний пристрій за умовчанням вмикає режим зарядки, вибирає струм заряду 500 мА. На дисплеї у нас висвічується напруга, яка зараз на акумуляторі. Внизу буде висвічуватися, скільки мАч залито в акумулятор, час, за який пройшла зарядка, і внутрішній опір самого акумулятора. Тепер давайте, скажімо, в третій слот поставимо нікелевий акумулятор на 2300 мАч. Коли ми встановили акумулятор, у нас також за умовчанням вмикається режим зарядки, вибирається струм 500 мА. Напруга на акумуляторі 1,26 вольта. Тут буде висвічуватися знову ж таки, скільки мА було залито, за який час і внутрішній опір акумулятора. Оскільки дисплей відображає інформацію тільки по одному акумулятору, для перемикання між каналами ми можемо використовувати циферки від 1 до 4. Якщо ми хочемо подивитися інформацію по акумулятору, який знаходиться в першому каналі, тиснемо одиничку. Як бачимо, у нас 3,7 вольта. 18 мАч вже залито, 2 хвилини зарядка. Для того, щоб змінити струм заряду на більший або менший, нам потрібно натиснути кнопочку мод і тримати декілька секунд. Тепер другою кнопочкою ми можемо міняти струм. Найменший це 300 мА, 500, 700 і 1000 мАч. Також ми можемо змінити режим роботи зарядного пристрою. Перший режим це у нас режим зарядки, другий режим це швидкий тест і третій режим це повний тест. Якщо в першому режимі у нас акумулятори просто заряджаються, то в другому режимі швидкого тесту ми можемо вирахувати реальну ємність акумулятора. В цьому режимі у нас пристрій розрядить акумулятор і знову його зарядить. І в процесі зарядки у нас вирахується, скільки мАч реально залито в кожний акумулятор.
На жаль, режим швидкого тесту не зовсім точно визначає реальну ємність акумулятора. Цей режим бажано використовувати тільки для зарядки нікелевих акумуляторів, оскільки їм присутній ефект пам'яті. Якщо літій-іонний акумулятор неважливо, коли ви поставите на зарядку, будь-то він наполовину розряджений чи повністю, то в нікелевих не бажано ставити такі акумулятори, які наполовину розряджені, на зарядний пристрій, оскільки ви втратите певну ємність акумулятора. Такі акумулятори бажано повністю розряджати і заново заряджати. Саме цей режим швидкого тесту більш підходить для такого типу акумуляторів. Якщо ви хочете знати реальну ємність акумулятора, то бажано використовувати третій режим. Це в нас режим NOR-тест. В цьому режимі у нас акумулятор повністю зарядиться, і прилад потім його вже повністю розрядить. Саме в процесі розрядки він вирахує, скільки мАч віддав акумулятор. І висвітиться значення на дисплеї. І далі він його вже зарядить до повного значення, щоб ви могли ним користуватися. Саме цей режим більш точно визначає реальну ємність акумулятора. Зараз я поставлю 4 акумулятора і перевіримо прилад в роботі. Перший акумулятор я залишу літій-іонку на 2200. Оскільки тут встановлений повний тест, хай він не залишається. У другий слот я поставлю нікелевий на 800 мАч. Запустимо тут у нас, давайте, швидкий тест. У третьому слоті залишимо нікелевий на 2300. Тут у нас також виставимо повний тест. І в четвертий слот ставимо також нікелевий на 800 мАч, абсолютно такий самий. Але також запустимо для нього вже повний тест. Зарядний струм прилад вибрав автоматично, це 500 мА на всіх 4 каналах. Розрядний струм вибирається автоматично приладом. Якщо у вас виставлено від 300 до 500 мА зарядний струм, то розрядний буде 250 мА. Якщо ви виберете 700 і 1000 мА зарядний струм, то розрядний струм у вас буде 500 мА. Добре, всі 4 канали працюють. Перший у нас повний тест, другий швидкий тест, третій повний тест і четвертий повний тест. Чекаємо, поки прилад протестує акумулятори і перевіримо їх реальну ємність. І так, всі 4 акумулятора пройшли тестування. Давайте зараз подивимося на результати. На першому каналі у нас стоїть літій-іонний акумулятор 18650 на 2200 мАч. Тест показав 2207 мАч. Тут все чудово. Третій канал нікель-металогідридний акумулятор на 2300 мАч. Повний тест показав 2209 мАч. На 100 мАч менше, але це не критично. Другий канал і четвертий у нас абсолютно однакові акумулятори. Також нікель-металогідридні на 800 мАч. На другому каналі був ввімкнений швидкий тест, показало 949 мАч. На четвертому каналі повний тест, показало 809 мАч. В підсумку рекомендую цей зарядний пристрій для покупки. Він дозволяє не тільки заряджати акумулятори, а й тестувати їх. Можна відбракувати ті, які мають погану ємність. Ну і також як опція є функція Powerbank. На цьому все. Не забувайте за лайки і підписку. І до зустрічі!